Пані Оксано, знаємо, що ви одна з тих небагатьох депутатів, які дуже довгий час наполягають на забороні московського патріархату в Україні. І перед вами був Володимир В'ятрович, який, власне, повідомив про те, що зараз в комітеті на завершальній стадії до опрацювання цього законопроєкту. З якими ризиками ми можемо стикнутися в разі, якщо, умовно кажучи, ми проголосуємо це у другому читанні, але тим не менше буде багато українців, які є прихожанами цієї церкви, і, власне, чи, на вашу думку, повинна зараз держава думати і над механізмами якогось просвітницького напрямку, щоб цим людям пояснювати і роз'яснювати? Тому що розуміємо, що заборона лише, вона не є ефективна, так, а треба працювати з людьми в цьому напрямку. Я навіть скажу більше, ми мало працюємо в інформаційній кампанії щодо даного питання. Оскільки за кордоном Росія дуже активно фінансує всю пропаганду, де показує нас як тими, хто знущається над християнством, над священниками, і в деяких країнах Європи, в тому числі Америки, будь-яке посягання на християнство вважається досить поганим сигналом. І тому Україні треба пояснювати, що це не є утиски церковні, а йдеться виключно про те, що ми маємо факти, коли агресор через релігійні організації, а саме Московський патріархат, який підпорядковується цій країні, напряму впливає на свідомість українців і, власне, пропагує війну через їхніх церковнослужителів. Тобто це не йдеться по християнству. І нам потрібно цю роботу також говорити всередині. Тому що цей закон демонізували саме Росія і всі ті телеграм-канали, і самі ж ті попи московські, які постійно нав'язують ці думки цим прихожанам. Вони дуже активно працюють. В нашому випадку ми вже довший час затягнули історію між першим і другим читанням. Ми могли уже ці міфи розвіяти, прийняти цей законопроект і показати, що все відбувається досить прозоро. Тут є ще інший момент, який законопроект у правках, а правок є досить багато, більше тисячі, ми доведемо з парламентом і всім суспільством до другого читання. Я особисто все ж таки подала правки для таких ключових речей, як державна інвентаризація повернення наших святинь, тому що треба з цим щось робити. Друге, це є заборона. І от третє, дивіться, на завершення, що скажу. Відсутність міністра культури досі на посаді, немає іншої людини, на мою думку, пов'язана з тим, що в тому числі не хочуть швидко виконувати цей законопроект по забороні московського патріархату. Адже левова частка все ж таки падала би на плечі міністра, якого досі не ставлять і навіть про це не заїкаються. Пані Оксано, наостанок коротесенько хотів розпитати, чи просувається зараз в Києві історія з реституцією, з поверненням костелу Святого Миколая церковній громаді? І тільки коротко, я знаю, що це питання дискусійне, і воно досить повільно відбувається.